Политический бандитизм. Так нардеп Сергей Каплин назвал захват социалистической партии Петром Устенко и помощником главы МВД Ильей Кивой. Об этом нардеп заявил сегодня на встрече с социалистами. По его словам, столичная прокуратура уже расследует кражу документов и печати политсилы, в которой подозревают Устенко. После чего главой партии якобы стал Киева. Кроме этого, в НАБУ и Генпрокуратуру направлены обращения с просьбой расследовать причастность министра юстиции Павла Петренко и министра МВД Арсена Авакова к рейдерскому захвату СПУ. Петро Устенко, який торгував Соціалістичною партією України, її документами, її печаткою. Кива, який є виконавцем цього злочину і псевдокерівником соцпартії. Аваков, який організував цю оборудку. І Петренко, який прикривав, фактично влаштовуючи дах в Міністерстві юстиції, разом з Яценюком, який був натхненником цього захоплення Соціалістичної партії, понесуть кримінальну і політичну відповідальність.